Всім привіт, друзі! З вами Шурік. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. І от, дочекався я нарешті снігу. Це у нас середина січня. Середина зими календарної. Сніжок на даний момент, ну, не такий, щоб дуже й густий. Та все ж, репить під ніжками. Чуєте? Та чудова погодка. Що ж, зараз потрібно трішечки розчистити нашу територію. Дороги я, напевне, не буду чистити. Мені зараз там нічого робити. Продукцію на продаж вести, ну, ніяку не буду, немає чого продавати. А от територію бази і також дорогу до тепличок треба розчистити, тому що я хочу після цього ще привезти водички в теплиці, заповнити повністю. Так, щоб тут нічого не мудрувати, я, напевно, ось так зроблю. Здав назад та й поїхав. Здається мені, що я цей гараж скоро розвалю. Так, і треба ж було відразу опустили і поїхали. Так, а що? Як я буду це робити? Давайте подивимось. Як би мені краще зробити? Напевне, зараз почну, ось ці двері закрию. І ось так проїхати. Вліво здвигати цей сніг. Звертати. Так, а ну, виїжджаємо. Ось сюди. Куражний причіп потрібно буде прибрати. Так, я буду вліво згортати. Вірно? Вірно. Ось так. Дякую вам, друзі, за ваші вподобайки. За те, що підписуєтеся на канал. Та поширюєте українськомовний. Той самий українськомовний контент. Забув зачинити двері. Зима – це чудова пора року. Так, ну що тут? Доволі непогано, так? Чиститься. Наразі снігу небагато. Мені би, знаєте, основу зачистити. Можливо, в кінці січня, чи навіть в лютому місяці снігу ще більше буде. Все можливо, знаєте, все можливо. І треба підготуватися до цього якось. Трішечки пропускаю, там, напевне, земля нерівна. Ну, оце не знаю, виганяти мені з гаража комбайна та прибирати жатки, чи, можливо, нехай вони стоять. А мені би ось так розчистити, щоб можна було їздити. Хоча б з гаража спокійно, щоб я міг виїхати. Так, а як у нас з салончика? Ну, з салончика взагалі кайф. Взагалі чудово. І оце теж треба буде згорнути. Знаєте, я вже
скажімо так, навчився горнути сніг. Тому що пам'ятаємо, що було першого разу, коли в жовтні місяці випав сніг. Я тут такого нагорнув. Навіть стидно було. Трішечки. А зараз ніби непогано виходить. Ну, як на мене, звичайно. Роботи як такої зараз немає. Тому я просто відсиджуюся вдома, набираюся сил. Тому що скоро весна. І почнеться робота на полях. Потрібно буде скласти план якийсь на час посівної кампанії. Тому що без плану воно взагалі справа не буде йти. Так, друзі, і що це тільки що було? А де у вас сніг? Та що ж мені так не щастить цією зимою? Ну? Що ж це таке? Я в шоці. Ну що ж це таке, ну? Я, значить, тут витратив свій час на те, щоб розчистити. Розчистити свою базу. Розчистити дорогу. А сніг взяв і просто зник. Якась аномалія цього року. Взагалі не розумію, що це таке. Так. Цікаво, цікаво взагалі. Сніжок іде. І в один момент він просто взяв та зник. І все. Ну добре, нема снігу. Поїду заправляти теплички свої. Тут треба якось акуратно розвернутися. Оп, так, я тут набрав водички, щоб вже було про запас. 2000 літрів. Зараз швиденько, сподіваюся, річенька не замерзла. Чи ставочок, чи озерце, що воно це таке у мене тут. А так, на даний момент в тепличках є по 50% води. Тому я вирішив залити вже повінця. Там, мені здається,
по 5 тисяч літрів потрібно. Ну, я по 2 залью. Достатньо буде зараз набрати ще 2 цистерни. Швиденько. Оце ще зараз буде цікаво. Приїжджаю я набирати водичку. І тут бац! Снігом все засипало. І що мені тоді робити? Та що, напевно, доведеться бігти додому, сідати в інший трактор та прочищати сюди дорогу. Ну це взагалі якась аномалія. Інакше це ніяк не назвеш. Та я розумію, що не заїжджайте. Це просто аномалія. Дивна зима цього року, дивна. Друзі, не забуваємо підписуватися на канал, натискати вподобайки та поширювати українськомовний контент. Ви це вмієте робити? Я знаю. Повірте мені, я знаю. І світло якесь дивне. То світліше, то темніше. Так, це ми першу тепличку залили, заправили водичкою. Зараз ось цю заливаю. Так, неочікувано, звичайно, сніжок пропав. Розтанув. Я взагалі планував, що його тут буде дуже багато. І мені доведеться купувати якийсь причіп, вантажити туди. До речі. Ковш. До речі, в мене є ковш. До навантажувача. Я ж ніби брав якийсь. Чи то я орендував. В оренду брав. Десь щось повинно бути. Куряча пам'ять ця. Так, заправляємо бочку чи цистерну. І погнали. Людей не видно місцевих. Вони, знаєте, вони як ведмеді залягли в барліг. Відпочивають там. Думають, що зима тут бушує. А воно ні. Тут можна виходити на город та сапати. Ось, наприклад, це що? Ось це що на цьому? Ну так. Це бур'янець? Вірно? Чи ні? Я щось сплутав. Та ні, бур'янець. Точно не картопля. Та не кукурудза. Як я вже хочу... Твоє поле таке велике поле кукурудзи. Хоча вона і недорого коштує, якщо її продавати. Знаєте, треба, напевне, десь шукати якогось постачальника та будувати в селі мельницю. Напевно, треба. Бо це не діло. То б я відправив трішечки кукурудзи на муку, на борошно. А так тільки продав за... Ну, я не скажу, що це були копійки, тому що я придбав техніку на ті кошти. Доволі непогано, як ми знаємо. Трактора та культиватора.
Точніше, не культиватор, а сіялку я взяв. Я взяв сіялку. Я ж говорю, куряча пам'ять. Взагалі, забуваю все. Ах, сніжок іде. Ну, а там, як бачите, погодка показує, що сонечко. Зараз іде сонечко. І сніжком. На землі снігу немає. Невже він розтанув, не долітаючи до землі? До речі, друзі, якщо у вас є знайомі люди, які займаються створенням модифікацій до ферми 22, можливо, рекомендуйте їм спільноту каналу мого. Можливо, вони там знайдуть щось цікавеньке. Я публікую різні причепи, розкидачі, добрив. Можливо, їх ще зацікавить. Ні, я не сумніваюся, що вони вже самі знають, де це брати. Ну, а раптом хтось та щось знайде. Я буду дуже вдячний вам за це. Так, цистерну на місце. Почистили сніжок. Зима. Дивна. Взагалі цей рік дивний дуже. Незрозумілий. Як воно так відбувається в природі? Чи це не в природі? Ні, ну щоб в один момент і так швидко сніг розтанув. Ну це ж взагалі. Можливо, тут у мене в селі якісь відьми живуть, і їм не захотілося снігу. Так, ні, цього побратима треба вимкнути, тому що він дизель їсть. П'є за всіх. Так, зима, зимонька. А, добре, друзі. Дякую всім за увагу. З вами був Шурік. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па.